Слава Ісусу Христу! Вас вітають редемптористи з Івано-Франківська. Дуже часто ми стикаємося з тим, що якийсь образ, календар церковний, книжка, які не мають цінності як такої матеріальної, але там є зображення Христа, чи Богородиці, чи святих, і ми не знаємо, що з тим робити. Перше, треба собі усвідомити, що зображення Христа, чи папір, на якому є зображений Христос, це є папір. Ми маємо пошану до Христа, але папір цей не боготворимо. І не робимо з нього невідомо, що якісь проблеми з тим. Отже, в випадках, коли це є, наприклад, образи зі шклом, з рамкою, із самим зображенням Христа, чи Богородиці, чи святих. Рамку можемо викинути навіть на сміття, образ сам спалити і цей попіл просто розсіяти десь під деревом. Шкло викинути, здати на шкло. Якщо це є, наприклад, якась статуя Богородиці, чи ангелики, чи щось тому подібне, чи якісь образи такі глиняні. Ці речі найкраще, всі ми любимо гуляти, на прогулянки в ліс їздити, поїхати в ліс і десь там закопати. Так, щоб воно собі було в землі, і земля зробить свого роду порядок з цим. Що стосується якихось інших речей, то завжди можна прийти і запитати священика, що з тим, з тою чи іншою річчю варто зробити. Бо деколи люди нам підкидають під церкву, бо бояться, чи бояться прокляття якогось, якщо спалять образ, чи ще щось. Це є все такі суєвір'я, чи забобони, як це сказати. Нема чого боятися. Ви не зневажаєте образ Христа. Ви просто робите порядок, щоб образ Христа не валявся, не десь там був на смітниках. Оце тоді є гріхом. Цього не можна робити, це і заборонено. Бо ми тоді просто нівелюємо святість і свого роду, це є така річ сакраментальна, яку важливо є гарно зберегти або правильно її утилізувати, скажімо так. Тому важливо є, щоб ми розуміли, мали різницю десь в своїй голові, що таке Христос і що таке зображення Христа. Щоб ми не боялися цей образ спалити і закопати, або просто закопати десь в землю, віддати його землі.